вами. Проаналізую проблеми, з якими люди звертаються у відділ справ іноземців, стоять під дверима, думаючи, що хтось їм у вирішенні цих проблем допоможе, коли вони зайдуть всередину. Перша проблема, з якою сьогодні прийшла людина, вона не заповнила внесок, не знала, що в ньому писати. Наприклад, в питанні подружжя заграничне чужоземця. Я питаю, ви були в інших країнах, крім Польщі? Ні, не була. Ніде не були, ніде не була. Тобто в Україні ви теж не були. Ні, а, в Україні? Так я ж в Україні, це ж для мене не заграниця. Ну, для Польщі то це заграниця. Ну, в общем, це питання вирішили. Був один чоловік, який прийшов анульовувати карту побиту. Через те, що прийшов, пішов до іншого роботодавця. Це теж дивна історія, тому що анульовувати внесок, якщо ти ще не отримав карту, заради того, щоб через те, що ти пішов до іншого роботодавця, ну це дивно. Треба просто донести документи від нового роботодавця. От і все. Ще було питання, людина перенесла справу з одного воєводства в інше, і це воєводство, ну, нове, в Мазовєцькому воєводстві треба було заново заплатити. То вона принесла поквітування, тільки не вписала, ну, не написала супровідного листа, не було номера справи там і так далі. Я їй пояснив, що і як. Таким чином, якісь такі дрі... А, і ще дуже цікаві люди були. В канцелярію прийшли люди здавати додаток номер один від нового роботодавця. Але ні номера справи, відбитки вони ще не здавали. Вони тільки здали внесок. Я б рекомендував їм дочекатися, поки буде номер справи, тобто написати прохання про отримання логіну і пароля, і потім уже здавати нові документи. Сподіваюсь, вони мене почують. Бо часто люди не чують з першого разу, вони чують тільки тоді, коли їм вже відмовили, і тоді вони прибігають з проханням документів. Сподіваюсь, цього разу... А, для чого я це роблю? Для чого я консультую безкоштовно? Я просто шукаю клієнтів. Бо люди читають інформацію. Якщо є бажання зробити самостійно, то я буду тільки радий цьому, що люди роблять самостійно. Але як людина самостійно не хоче, не знає, не хоче вчитися, то це мої клієнти, або ще як на її гроші. От як людина заплатила мені ще в Україні, нічого взагалі нічим не займалася, я все носив за неї, тільки просив там якісь речі піти зі мною приготувати. Ну і отримала карту, в листопаді подалися, от з пару днів тому отримав. На жаль, зараз дуже все довго. Треба до цього приготуватися. Якщо людина подає ось зараз, то вона отримає карту побиту наступного року.